Середня зарплата в Україні набагато випереджає інфляцію, повідомляють електронні ЗМІ з посиланням на Держслужбу статистики. Так, за рік заробітки народу зросли в середньому на 37%, ціни на товари і послуги – на 16%, а на їжу – майже на 19%. При цьому багато продуктів щоденного раціону українців протягом року встигли подорожчати набагато більше, ніж зросла зарплата. Одним із індикаторів цінової політики на продукти харчування є м'ясо. Продовження теми – далі. З початку осені ціни на м'ясну продукцію у магазинах та супермаркетах зросли в середньому на 15-20 гривень. Говядина, допустимо, в пределах 100-120 гривень на ринку, в маркеті 140-150. Свинина, ну, я не знаю, навіть в маркеті 110-115, у нас 95-90 свининка. Сало, звісно, не дешеве, але стоїть того. Не купишь его вообще нет, потому что там нет такого сала. Это все домашнее везется, а там мясокомбинатовские, у которых сало вообще не присутствует. Тож, ми на критому ринку Запоріжжя. Щоб дізнатися, за яку мінімальну ціну можна придбати сьогодні м'ясо. Адже відомо, що на ринках завжди дешевше. До того ж, покупці, що йдуть на ринок, обирають це місце за можливість обрати найкращий серед великої різноманітності шматок та ще й поторгуватися. Виявляється, що деякі види м'яса на ринку взагалі подешевшали. Говядина подешевела, іменно м'якоть, тому що говядина стоїла 130 гривень за кілограм, зараз вона стоїть 110 гривень за кілограм, 100 гривень. Якщо грудинка стоїла 65, то зараз вона стоїть 55-60 гривень за кілограм. А ціна впала на говядину, ну, і лично я так думаю, в зв'язку з неплатежеспособністю населення. Тому що не кожен може собі дозволити купити дороге м'ясо, хоча качество від цього не змінилось. Секрет найнижчої цінової політики ринків зовсім не секрет. Більшість продавців тут – це приватні підприємці, які з мінімальною націнкою продають продукцію, що виготовили самостійно. У нас своя ферма, торгуємо свої продукції. У нас ціни не завищені, як в супермаркетах. Товар завжди свіжий, молоденький, баранинка. А чому зараз в супермаркетах такі високі ціни виросли, а на ринку ще тримаються? Ну, ми ж не беремо великий об'єм. Ми беремо стільки, скільки треба на один день. Все. Тому нам вистачить. Людей у нас менше, всього менше, розходів менше. Але й ті, хто закупають товар у іноземних виробників, намагаються не завищувати ціни. Наприклад, приватний підприємець «Зінаїда», вітрина якої ломиться від продуктів, що й не знайдеш навіть у магазинах. Імпортні сири, консервовані морепродукти, солодощі, горіхи, пасти та соуси. Стараємося хороший брати товар. Не сирним продуктом стараємося торгувати, а аналогом натуральні сири, щоб люди питалися, кушали хороші, качественні продукти. За словами продавців, коли почалася ера супермаркетів, покупці масово пішли туди. Але зараз спостерігається інша тенденція. Люди повертаються назад до ринків. Адже зрозуміли, тут якісніше та дешевше.